такі банки від кукурудзи чи квасолі ми зазвичай викидаємо. Але не викидайте. Принесіть в найближчий волонтерський центр. Ми зробимо з них окопні свічки. Або до нас. Ну, ми беремо жестяну баночку. Вона тут обрізана, тому що по висоті вона не підходила. Потім ми нарізаємо ось такі картонні полоски по розміру. Потрібно брати лінійку і вимірювати зсередини. Вимірювати. І потім дивитись на пів сантиметра, на сантиметр нижче брати і різати картонну стрічку. Потім ми беремо, закручуємо цю картонну стрічку, але не дуже сильно туго і не дуже слабо. Тому що через ці дірочки заходить повітря і так свічка горить, і навіть її вітер не може задути. І ми закручуємо до потрібних розмірів, вставляємо. І потім ми беремо те, що лишилось від картонки, відрізаємо по висоті банки і вставляємо такий фітільок, як сказати. Можна навіть два, можна три. І потім ця вся конструкція заливається парафіном або воском. Зараз я покажу, де розтоплюється парафін. Ми його топимо в такій каструлі, тому що його тут багато. У нас свічок окопних десь приблизно 28-29, тому потрібно дуже багато парафіну для цього. Парафін в розплавленому стані. Потрібно майже до самого верху залити. Ми разом із студентами робимо окопні свічки для наших захисників, які зараз саме там. На ній можна як підігріти, так і приготувати їжу, а особливо зігрітися десь в бліндажі. Окопну свічку просто так не можна захистити ні вітром, ні водою. Її потрібно або об землю перевернути, або зверху накрити іншою. Можна взяти просту жестяну баночку і накрити, щоб перестав іти кисень. Коли ми закінчимо свою роботу, ми віддамо окопні свічки в наш волонтерський центр. Нехай ці свічки зігрівають наших воїнів і будуть своєрідним оберегом для них. І нехай вони повернуться з перемогою до рідного дому. Вони завжди в нашому серці, і ми надіємося, що ця свічка буде їх як і оберігати, так і утепляти.